Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Чекаю, п'ю холодну тишу, як чекає хвиля човен в самоті. Бо мені про тебе місяць казку пише, на стежки кидає зорі золоті. Я тебе шукаю, лину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Я тебе впізнаю в радості і в болі, понесу як птаха зранене крило. Бо мені про тебе розказало поле, волошковий погляд мрію заплело. Я тебе шукаю, лину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Я тебе шукаю, лину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Забринів світанок і в надії стих. Як почую кроки, серце завмирає, бо від луння щастя чую в кроках тих. Я тебе шукаю, лину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Я тебе шукаю, лину світ за вітром, як серця шукають втрачену любов. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло срібро. Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами я, ведуча Тетяна Ярошик. А у нас в гостях заслужена артистка України Ірина Зінковська. Завітала у гості на 12 канал, щоб презентувати свою концертну програму, що відбудеться у Луцьку 27 травня у Палаці культури нашого міста. А розпочали ми з пісні. Привіт, Ірина! Чому такий вибір? Чому перша, як візитівка, саме ця пісня? Вітаю, пані Тетяно, вітаю всіх глядачів 12 каналу. Мені надзвичайно приємно, що ви запросили мене в прекрасну передачу «Арт-вітальня». Тут дуже затишно і взагалі Луцьк, Волинь – це для мене
як рідне місто. З ним мене пов'язує дуже багато цікавого, я пізніше розповім детальніше. А ця пісня – це одна із тих пісень, яка запалює з першої ноти на концертах глядачів. Я знаю, як її люблять і як її чекають, як її хочуть неодноразово ще раз почути. І тому я вирішила, що, мабуть, саме з цієї пісні, яка навіть стала знаковою для мене, тому що я її виконувала дуже в багатьох країнах, і цей варіант, який щойно почули телеглядачі, це вже другий варіант цієї пісні. Цю пісню чули і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді. Я її виконувала також в Італії, в Празі, в Польщі, і в багатьох інших країнах. А сьогодні я її дарую і присвячую всім телеглядачам, які дивляться зараз 12-й канал. Нам дуже приємно, ну, я почула вже, і глядачі почули, що дуже багато країн, були гастролі в багатьох країнах. Чи взагалі давно розпочалась твоя така активна творча діяльність як співачки? Як співачки почалася досить давно, ще в шкільні роки, коли мені довелося вийти на професійну сцену разом із відомими виконавцями. І одного дня прекрасного я дізналася про фестиваль «На хвилях світязя». Я ще навчалася тоді в школі. Так. Це дуже відомий фестиваль, і ми знаємо, хто його організатор. Так. І тому ми мали можливість і не щоліта бачити багатьох артистів, і знаних артистів, відомих артистів, які приїжджали як гості і учасники фестивалю «На хвилях світязя». Так, ви знаєте, в ті часи рівного фестивалю «На хвилях світязя», ну, в Україні, принаймні, точно не було. Він збирав найкращих зірок не лише України, але і всіх сусідніх держав. І це була справді така подія, яка запам'яталася мені на все життя, яка дала мені поштовх, дала мені крила. І вперше, коли я поїхала на «Хвилях світязя», я була, ну, надзвичайно вражена. Я взялася ще більше над заняттям вокалом, над підбором репертуару. І приїхала вдруге, і коли я приїхала вдруге, я отримала перше місце. Після того Віталій Миколаєвич Іваницький, головний організатор, ідейний натхненник і взагалі автор всього цього проекту, величезного проекту, цієї машини, я б так сказала, він запрошував мене на різні фестивалі. Зокрема, ми їздили навіть у Будапешт на фестиваль. Ми їздили з концертами і по Волині, і навіть в інших містах. І ось так, потрошки, от з цього прекрасного озера Світязь, от звідти починалися якісь нові творчі ідеї, нові знайомства. Скільки різних митців, поетів, композиторів збирав цей фестиваль. Ну от, саме тому Волинь, Луцьк, це для мене назавжди щось таке рідне, тепле, близьке і натхненне. А свій сольний концерт – це вперше твій буде концерт відбуватися у Луцьку, чи вже відбувався концерт? Відбувались концерти сольні? В Луцьку неодноразово я виступала, от, зокрема, раніше концерти чудові були із моїми творчими друзями, колегами, з якими ми майже 15 років в турах об'їздили всю Україну, сотні міст, містечок України в різних турах і окремих концертах. Це народні тепер артисти України Дмитро і Назарій Єремчуки. Власне, Назарій є автором і кількох моїх пісень, таких як «Рідна Україна» на мої вірші, «Поверни», «Мама і тато». І в Луцьку ми також бували, це були чудові, успішні концерти, найкращі емоції. Фрагменти можна переглянути, до речі, на Ютубі, доступно переглянути фрагменти з концерту. Крім того, на Волині мені довелося дати дуже багато і своїх сольних концертів, дуже багато міст, і це такі прекрасні люди, гостинні волиняни, що, ви знаєте, це не просто концерти, ці концерти переросли пізніше в співпрацю, тому що саме на Волині в мене вийшов диск «Звуки», цілий музичний альбом. А де ти записувала?
цілий музичний альбом у співпраці із Олександром Кузьмічем. Так, Олександр Сидоренко, з яким ми часто співпрацювали, як із компанією, яка постачала нам звукову апаратуру, світло, звук на концерти, так, Кобза. Він є автором також однієї моєї пісні музики до пісні «Не кажу прощай». Також багато чудових друзів, музикантів, які брали участь у написанні аранжувань, в написанні гітарних партій до цього альбому. І це все в Луцьку, так, цілий альбом. Він, до речі, такий різножанровий, в нас вийшов цікавий. Я трішки, скажімо, десь відступила від традиційної Ірини Зінковської, і там ми пішли більше в такий стиль, як поп-рок, рок-н-рол, регі. Кому цікаво, деякі записи доступні для прослуховування в інтернеті, зокрема, на Ютубі і на моєму офіційному сайті. Ну, так, слухаю тебе, знаєш, Ірин, от дівчинка жила собі в Івано-Франківську, мріяла бути артисткою і стала. Ну, так, все легко. Які труднощі були на твоєму творчому шляху, з чим приходилось тобі боротись? Може, там, з перешкодами мама казала, наприклад, там, ай-яй-яй. Ірин, казала. Артист – це не професія, нічого з того не буде. Як відбувалось? Із кількох років ти почала співати, і чи в тебе є музична освіта? Ти в музичній школі вчилася? Звідки все це взялося? Так, ви поставили абсолютно влучне, чудове запитання. Шлях до сцени в мене був досить тернистий, насправді. Можливо, не всі моменти я готова, я можу розповісти за кілька хвилин, тому що це цілі історії іноді, це дуже багато різних подій. І, ну, от почнемо з того, що я народилася в сім'ї в династії лікарів. І про те, щоб стати артисткою, про це, ну, не йшлося в нашій сім'ї, тому що в нашій сім'ї артистів немає. Всі лікарі, всі так. Спасають тіло, не душу. Так, і хоча лікарі в нас всі співучі. От коли треба десь заспівати, то всі в нас і музичну школу відвідували, і всі вміють на чомусь, на якомусь музичному інструменті закомпонувати. Але це залишалося в них всіх, всієї нашої родини, на рівні хобі, скажімо так. І я, коли займалася вокалом, коли їздила на конкурси, на концерти, це сприймалось нормально, тому що я ще відвідувала шахи, малювання, теніс. Ну, тобто я ходила на різні гуртки, в музичну школу на два інструменти – фортепіано і на гітару. Їздила постійно на музичні олімпіади, по сольфеджіо, музлітературі. Ну, тобто це сприймалося абсолютно органічно, що я ще і співаю, їжджу. Я також була ведуча на радіо FM майже 10 років. Ну, навіть більше 10 років. Так, в мене були свої там різні передачі, і музично-розважальні, і пізнавальні, на медичну тематику навіть в мене були передачі. Одним словом, творчість – це була моя стихія, я от в цьому жила, і закономірно, що я поступила в медичний інститут, медичну академію в Івано-Франківську. Так, тепер це вже музично зараз. І поступила паралельно на музично-педагогічний так само факультет. І отак я поєднувала ці дві дороги. Досить складно було, тому що я відмінниця була. От ви знаєте, в мене такий комплекс, напевно, відмінниці. Я не можу робити щось на 4, так? Ну, по 5-бальній системі. На 90%, лише на 100 потрібно. Так, я або щось роблю, або не берусь за те робити. Я вчилася в медичному, тоді академія, пізніше стала університетом, наша академія. Я вчилася в академії на відміну. Я любила також медицину, тому що я виросла в цьому. Ну, я і дуже любила музику і сцену. І надзвичайно багато гастролей тоді було. От з Дмитром і Назарієм, і також із іншими артистами.
концертні тури. От Ніна Матвієнко і Тарас Петерненко. У нас такі чудові були концерти, багато є фотографій. От так не було тоді, що ти кожен крок свій там викладаєш в інтернет, фотографуєш, так не було. У нас були просто фото. Спільні фото там десь після концерту, може там під час концерту, але такого масового, от як тепер, то ну важко показати. Ну все ж таки, якщо комусь цікаво, то знову ж таки на моєму сайті є там папка і сцена, концерти, там можна переглянути. Заслужені артисти. Фотографії, ці цікаві зустрічі. Ірин, а скільки в твоєму репертуарі пісень? Ти підраховувала от взагалі, скільки ти за своє життя проспівала пісень, і скільки їх зараз є в тебе репертуару такому? Такі ти будеш, наприклад, виконувати у нас у Луцьку у концерті. Скільки це буде пісень? Все математично. Від медицини відійшли, тепер математика. Пісні свої ніколи не рахувала, тому що це складно переходити. У мене вийшло 6 музичних альбомів офіційних, але ж не всі пісні ввійшли в ці альбоми. Крім того, ну, ми з моїм чоловіком, композитором, аранжувальником Володимиром Будейчиком пишемо також і іншим виконавцям пісні. Складно мені підрахувати всі пісні, які от виконую лише я в моєму репертуарі. Так? Ну, їх більше 100. Їх більше 100, це звичайно, що так. Ірин, хочу запитати, скільки ж все ж ти пісень вкладаєш в програму концертну? Як ти її готуєш? Ти підбираєш там 10-20 пісень, скільки це пісень, щоб втримати увагу глядача, чи ти можеш безконечно цілий день співати і глядач не втомиться? Як ти думаєш, яка в тебе така сценічна політика? Ну, я думаю, що втомлювати зайвою кількістю, ну, які б не були чудові пісні і чудовий артист, але людина є людиною, зрештою, і є така, скажімо, оптимальна кількість пісень, на мою думку, з мого власного досвіду, яку приємно і для слухача, і для артистів, так? На мою думку, це в середньому 18 пісень. Але, ну, скажімо так, якщо глядач просить на біс, то їх може бути і 25, тому що по-різному буває. Іноді глядачі настільки входять в такий от настрій, якась така ейфорія, що вони додають такої енергетики і мені, і собі, і в результаті ми вже такі всі на такому піднесенні, так, що це може бути і 36. Ну, тобто це вже по-різному буває. Хто тобі допомагає в організації концертів? Про чоловіка ми твого почули. Він композитор, він аранжувальник, у вас вдома є своя студія, де ви записуєте твої власні пісні. Хто ще допомагає, крім чоловіка, організації твоїх пісенних турів концертних? В першу чергу це організатори, які запрошують нас на концерти, ну, з різних міст, скажімо так. Переважно організатори беруть на себе різноманітні питання. Мене цікавить більше творча, так, робота. Ну, тобто творча частина – це от сам концерт, репертуар, постановка. Голос, щоб звучав. Так, так. Безперечно, це найважливіше. Ну, чоловік, так, в чоловіка в мого роль найбільша, тому що йому іноді треба бути і адміністратором, і концертним директором, і продюсером, і, ну, перепрошую, він, надіюся, не почує, але і носильщиком. Ну, по-різному, тому що це мій чоловік, він настільки відповідально ставиться до всього, що він готовий допомогти. Це сімейний бізнес просто, і сімейна команда. Це так круто, і тим більше, що ви пишете. Ти пишеш вірші, він пише музику. Ти музику також пишеш? Вже ні. Ви знаєте, от після того, як Володя став мені... Спочатку я писала. Але я розумію, що я ніколи краще не напишу, як Володя. І все одно... Я можу подати так ідею, я можу розпочати, але все одно за ним і з ним це вийде, я знаю, що краще. От моя справа – це текст виконати так, як це каже серце, душа, тому що, ну, починається все, ну, в нашій особистій творчості, все починається зі слова, тобто з якоїсь, з почуття, з якоїсь думки –
А потім вже народжується музика, далі вже аранжування, можливо, якісь партії, гітара, кларнет, труби, ну, по-різному, що там потрібно. Потім запис вже вокалу, зведення, ну, і вже тоді презентація для широкого загалу. А як ти підтримуєш свою вокальну форму, щоб голос завжди звучав? Ти щодня займаєшся? Чи в тебе є якісь такі фішки, якісь секрети, які, наприклад, ти знаєш, тільки ти ні з ким не хочеш поділитися? Займаюся, безперечно, що щодня. Єдине, якщо здоров'я не дуже, от, чи якісь застудні захворювання, чи от щось не так, то все-таки бажано не перевантажувати своє горло, напевно, всі це знають. Тому все ж тому таки... займаюся щодня. Більшість пісень в твоєму репертуарі – це ліричні пісні, жартівливі пісні, патріотичні пісні і або, може, це якісь певні присвяти. Ну, я себе пробувала в дуже різних стилях, і мені здається, що кожен от з названих стилей в мене присутній і приблизно в однаковій мірі. Ну, можливо, веселі пісні, танцювальні трошечки все ж таки переважають. Хоча в мене є багато ліричних пісень. От, зокрема, чудовий дует нещодавно вийшов у нас із Петром Чорним «Стіна». Ну, це пісня просто, от я її і Петро так само. Ми її просто, вона нас просто прошила з голови до ніг. Ми її пережили і видали ось це. Плануємо зняти кліп. От зйомки перенеслися, на превеликий жаль, через там карантин, через деякі от незручності, там захворів наш оператор, там ще щось, і так поки що ще кліп не готовий, але ми плануємо. Ця пісня, нам уже навіть дуже багато хто пропонує, от давайте ми знімемо вам кліп, тому що пісня справді це є. Ну, хіт зі сторони, так кажуть, мені незручно говорити самі про свої пісні, такі речі, але люди кажуть, що це їх просто перевертає, отак і кажуть, що просто перевертає всі емоції, що це точно хіт. От такі ліричні пісні, от «Хто я для тебе» в мене є, ну, є такі пісні, дуже, скажімо, до душі, які щось викликають потужні емоції, потужні хвилювання. Ось. А про яку пісню ти ще мрієш і про сцену, на якій би ти хотіла ще співати? Сцен було багато. От пісня така, про що би ти хотіла заспівати ще, то, що ти не співала в своєму репертуарі, і яка це сцена? Чи в Україні, чи це за кордоном? Що це? Де це? Я відверто скажу, я люблю кожну сцену. І іноді навіть проста сільська сцена буває кращою, ніж Палац Україна. Хоча я дуже люблю концерти в Палаці Україна. Ну, хто їх, напевне, не любить? Хто хоч раз стояв на цій сцені? Повір, Ірина, я там була. Я знаю, що це таке, які це потужні почуття виникають, коли ти співаєш для такого величезного залу на такій, я кажу, махіні. І коли ти чуєш з ними віддачу, а переважно це люди, які захотіли, прийшли, вони купили квиток, вони витратили свій час, в Києві люди дуже зайняті, вони прийшли на цей концерт. Це завжди чудові концерти, наповнені емоціями. Але я так само люблю простих людей. І я дуже люблю такі концерти. От в мене є зараз нова програма «Сильна жінка». Так? І я дуже люблю це спілкування із жінками різними, з різними долями. Я люблю спілкування після концертів. В кожного свої труднощі. І якось так ми, жінки, мусимо бути і господинями, і красиві, і на роботі, і вдома мати, і хороша дружина, і все-все-все. І іноді так буває, все вже. Ну, скільки можна? Я просто хочу побути слабкою. І мені хочеться побажати всім жінкам, які зараз нас слухають, щоб біля них от було таке сильне плече, біля якого кожна могла би відчути себе слабкою. Ірин, я тобі і бажаю, щоб ти себе відчувала частіше слабкою,
Ну, можна так сказати. Я би хотіла сказати, щоб ти себе щодня відчувала щасливою. Щасливою в реалізації в сім'ї, реалізації в творчості, в твоїй концертній діяльності, щоб на твої концерти приходили тільки позитивно заряджені люди, які з задоволенням тебе слухають, які кричать тобі браво, і ти купаєшся в цих оплесках, тому що це твоя праця, в яку ти вкладаєш, ну, фактично всю себе, тому що ти живеш піснею, а пісня живе, оживає завдяки твоєму унікальному чарівному голосу. Я тобі сьогодні сердечно дякую за нашу розмову, було дуже приємно, дуже тепло, і хочу, щоб твої пісні знали побільше глядачів, слухачів, і звичайно, що на фінал нашої розмови ще прозвучить одна з твоїх пісень. Я тобі дякую. І я щиро дякую за запрошення, дорога Таню. Мені було дуже приємно поспілкуватися, чудові питання, затишна студія. Взагалі, дуже гарний у вас колектив, привітно зустрів. Дякую. Ще раз спасибі. Сподіваюся, що це не остання зустріч. Я дуже-дуже повторюю, люблю Луцьк. І коли мене запитують, в якому місті, крім Івано-Франківська, ти ще хотіла б жити, то я завжди кажу в Луцьку, тому що я в нього закохана, я відчуваю, що ця земля якась особливо натхненна, і вона для мене навіть є якоюсь як святою. Вона дає мені сили. Я приїжджаю сюди, я набираюся тої енергії, от цього натхнення. І я впевнена, що після сьогоднішнього дня у мене народиться нова пісня. До зустрічі і до нових зустрічей, пісенних зустрічей. Я тобі сердечно дякую. Дякую, Іринка. Дякую щиро. А сьогодні у нас в гостях була заслужена артистка України Ірина Зінковська. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться. Пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину. Батьки жили, щоб до ста літ. Сильна жінка, любов і біль тобі одній. Жінка і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі ти, в руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любов і біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі ти, в руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Тобі одній сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі йти, в руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любов і біль тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй,
красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йди. В руках тримаю цвіт мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, сильна жінка, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йди. Та тільки так, як хочеш ти. В руках тримають цвіт мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».